Найщиріші вітання вам, дорогі наші земляки, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення особливих дат – Дня Соборності України та Дня пам'яті Героїв Крут. Багато поколінь українців поклали своє життя на вівтар української державності. Ми наповнені духом своїх волелюбних предків, багатою історією. І якщо хочемо осягнути минуле України, то маємо багато знати і пам'ятати. Вони нашу історію творили, орлині крила їх життям несли. Ці люди в житті подвигом грішили, і про них пам'ять з нами назавжди. Про них з нагоди на цьому світі і станемо душею ми багаті. Присвятимо героям ми цей день. Мітинг, присвячений Дню Соборності України та Дню пам'яті Героїв Крут, оголошується відкритим. Слово запрошується заступник голови районної ради Сербен Володимир Миколайович. Доброго дня, шановні присутні. Рівно 101 рік тому наші пращури, наші предки зробили велику подію. В 12-й годині у Києві на Софіївській площі був проголошений акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Що це нам дало на майбутнє? Це дало нам усвідомлення всьому українському народу, кожному українцю, що Україна єдина, скільки б нас не ділили, скільки нас не розділяли і Австро-Угорська імперія, і Російська імперія на тлі цих імперій утворилися були дві держави незалежні, і представники цих двох країн, які були молодими, вони дійшли спільної згоди і рішили об'єднати нашу незалежну державу. Можливо, на той момент воно і не дало такого ефекту, тому що знову, коли підписали перемир'я і Австро-Угорська імперія з Росією, нас знову поділили на дві країни. Зі сторони Росії, знаєте, як підписати угоду з дияволом. Отдай свою душу і будеш мати все. Отдай свою народність, отдай свою українську незалежність. І можеш і бути при керівних посадах, і жити гарно, і добре. Але забудь, що таке українська мова, що таке твоя національність, що ти українець в душі. Зі сторони Австро-Угорської імперії воно було трішечки м'якіше з етнічної сторони, тобто зберігалися були і наші традиції, все, але не давали розвиватися
самим українцям, не давали розвивати свою країну. Тому сьогодні це дуже велика дата, ми повинні пам'ятати, ми повинні передавати ці всі слова, цю пам'ять, знати свою історію, своїм дітям, своїм нащадкам, що наші пращури бажали, щоб ми всі були єдиними і незалежними. Дякую вам. Зі святом всіх! Боротьба за українську самостійну соборну державу – яскрава сторінка історії визвольних змагань українського народу. Здавна земля наша була ласим вкусним для сусідів. Історія України – це історія народу, який протягом багатьох століть боровся за свою незалежність та єдність. Ідея єдності нашої держави була однією з найзаповітніших мрій українців. 22 січня 1919 року в Києві було урочисто проголошено універсал соборності, в якому говорилось про те, що однині воєдино об'єднаються, століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Східна та Західна. Тепер є єдина незалежна Українська Республіка. І от 22 січня ми відзначаємо День Соборності України. Це надзвичайно важлива дата в історії нашої держави. День 22 січня 1919 року увійшов до національного календаря як велике державне свято. Соборність України – одна з важливих тем історії України для українського народу, віками позбавленого своєї власної державності та розірваного на частини між сусідніми країнами. Дана проблема завжди була особливо болючою, неймовірно складною. Слово «соборність» включає в себе єдність і згуртованість. У слові «соборність» ми чуємо слово «собор». Ще великий український класик Олесь Гончар закликав: «Бережіть собори душ наших». 29 січня – День пам'яті героїв Крут. Саме там, у 1918 році, відбувся бій, що на довгі роки став одним із символів боротьби українського народу за свободу і свою незалежність. Під Крутами там молоде юнацтво, напрю криваву з ворогами стало. За Україну славу, честь і братство, життя юнацьке там своє віддало. У бою під Крутами полягли київські студенти й учні, що в 1918-го стали на захист незалежності своєї вітчизни. Назва невеликої станції Крути, що розташована на Чернігівщині уздовж лінії Бахмач-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом майже століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. Поїзди, проходячи повз цю маленьку станцію, стишують хід, а в день, коли сталася трагедія, тривожно сигналять. Немов будять приспану й присипану порохом забуття нашу пам'ять про тих, хто поклав голову на цих полях, захищаючи незалежність молодої української держави. Кров під Крутами не була пролита марно. З неї, наче з безсмертня, розцвітають пелюстки волі. Вже 29 січня 1919 року на роковину бою під Крутами до Аскольдової могили героїв прийшли студенти-гімназисти. Вони дали клятву на вірність Україні, на вірність тим ідеям, за які вони поклали життя. Крути, без сумніву, були і будуть завдяки героїзму молодих студентів однією з героїчних сторінок нашої історії. Крути стали початком нової доби в історії України. Без крутів навіть акт злуки 22 січня 1919 року був би лише документом. Слава! Слава Україні і її народу, що своїм життям безцінним захищав свободу, що довідну самостійність розуму відстояв. Тричі слава Україні і її героям! Слава! Мітинг, присвячений Дню Соборності України та Дню пам'яті героїв Крут, оголошується закритим. Дякую!
А зараз запрошуємо всіх присутніх поклати сті квіти до погруддя Тарасу Григоровичу Шевченку та пам'ятного знаку борцям за свободу та незалежність нашої держави. Захід завершено. Дякуємо за увагу.